Бути сильною, здоровою та витривалою людиною зараз важливо, як ніколи. Я дуже хочу, щоб ви всі були сучасні, підтягнуті, струнки та дуже гарно виглядали. Відновити рівновагу. Заспокоїли себе зсередини. Навчитись прийомам із самооборони і зняти напругу ви зможете разом з нами. Кращі тренери та ефективні вправи. Позбавимо стресу і покращимо ваш настрій. Щосуботи о 9-й і щонеділі о 12-й у програмі «Hello Body» на телеканалі «Відкритий».